Вітаю. І так я хочу вам показати один цікавий феномен. Електричний і мікробіологічний. Я вирощую мікроводорослі і для успішного вирощування використовую такий ось електричний пристрій. Він сам генерує електроенергію, невеликий потенціал. І ось він із древесного вугілля, цемента і дріт, електрод. Його можна робити більше. Ну, я не робив його спеціально для цього. І цей потенціал стимулює розвиток мікроорганізмів. Ось вони вирощуються. Дуже непоганий результат. Якщо ви вирощуєте щось в акваріумі для підтримки екосистеми, мікроорганізми, дуже важливо мати цей потенціал електричний. Вони його використовують в своїх реакціях. І так, ось цей пристрій цікавий тим, що тут є електроди алюмінієві. Як йому вже майже 10 років. Як ви бачите, нема окислів. У мене є фото тих часів. І так ми зараз поміряємо електричний потенціал. Тут у мене прибор. Це древесне вугілля. І так, я трошки змочив. Добавив древесного вугілля. Один контакт я закріпив на алюмінієвому контакті, електроді. І от я торкаюсь. Я думаю, що видно. Трошки засвітка йде. Дуже непоганий електричний потенціал, якщо збільшити площу, то електричний струм буде доволі непоганий. Зараз на 0,5 вольта. Якщо я добавлю древесного вугілля, то буде 0,5 вольта. Ось я торкаюся електроду. Як бачите, дуже непоганий електричний потенціал. Має ця система. При цьому немає окислів. Я повторюю, це дуже важливо. Це феноменально. Нема гальванічної пари. Тобто завдяки чого відбувається утворення електричного струму? Можливо, це відбувається завдяки ефіру, етеру, взаємодії кристалів. Я не знаю, як замикають електричну цепь тоді. Я не знайшов цієї гальванічної пари. Де окисли? Я їх не бачу. Я бачу утворення, розподілення кристалів вугілля таким чином, що вони радіально. А коли відбувалася кристалізація, є такий, як би вам сказати, узор, ви його не побачите. Утворюються такі не хаотичне утворення, а упорядочне. Світлого і темного частин
цього електроду, цього матеріалу. Воно важче води, але отакий феномен. Це все, що я хотів вам сказати. Дуже цікаво. Можна з цього зібрати батарейку. У мене є другі варіанти, але це